Всім привіт! Мене звати Мирослава. Ви на каналі Мирослава Влог. Це рубрика «Нитка до нитки», а саме це відео присвячене проекту «З весною в душі». І дане відео є підсумкове. Проект тривав з 1 лютого до 5 травня. Організатор є пані Валентина. Час плив дуже швидко, робіт було багато зроблено. Звичайно, дещо не було зреалізовано, мама дещо не встигла зв'язати. Також ми планували зробити вироби з бісеру, які також не вдалося зробити. Але попри те, є дуже багато робіт і всі вони будуть мати таку весняну атмосферу. Тут будуть в загальному показані іграшки чи вишиті роботи. Якщо хочете детальніше переглянути, заходьте на канал в рубрику «Нитка до нитки» і шукайте конкретне відео, там де я детальніше все показую. Але якщо ви дивитесь кожне наше відео, не спішіть переключати, будуть нові іграшки, які ви ще не бачили. Якщо якась вам іграшка сподобається і ви б хотіли її придбати, пишіть мені в інстаграм. А якщо ви хотіли б зв'язати її, напишіть в інстаграм моєї мами, щоб дізнатися, що саме це за МК. Давайте приступимо до перегляду. Thank you.
рамках цього спільника «З весною душі». Усіх учасників, організаторів, звичайно, що прикріпляю в описі під відео, заходіть, переглядайте їхні роботи також, підтримуйте український контент. Всім дякую за таку чудову ідею, організацію і, звичайно, що компанію. Пишіть в коментарях, яка саме робота вам найбільше сподобалась, чи це була іграшка, чи це можливо вищить писанки, чи це зв'язані такі мішечки на писанки. Все, що вам сподобалось, обов'язково напишіть в коментарях. Ми з мамою будемо вам відповідати. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!